Оглядаєте людину? Ви знімаєте з нього одяг, в одязі можуть бути його особисті речі. Крістіна – студентка. Прийшла на тренінг із домедичної допомоги. Розповідає, досвід вже має, адже 7 років займалася спортивним туризмом. Там і вивчила основи. Ну, мабуть, вже рік я не згадувала, як проводити якісь такі моменти реанімації. Насправді, хоч кожен місяць, але стоїть ходити, дивитися, дізнаватися, може, щось нове від нового інструктора. А от Дар'я таких знань не має, тому й вирішила відвідати лекцію. Ділиться, тепер зможе і турнікет накласти, і серцево-легеневу реанімацію провести. Тому що знання базові, як мінімум, повинні мати кожен, я вважаю, на зараз період війни, і це буде дуже доречно, якщо я зможу комусь допомогти. Про необхідність мати базові навички з домедичної допомоги наголошує інструкторка Ірина. А провести тренінг їй допомагав манекен на ім'я Тарас. Ми будемо знайомитися з навичками надання домедичної допомоги. Допомоги в цивільному житті – це втрата свідомості, це кровотеча, травми, які можуть бути в побуті. І ми поговоримо, що потрібно мати в аптечці кожного зараз у собі вдома. Фахівчиня радить, у домашній або навіть автомобільній аптечці потрібно мати одноразові рукавиці, засоби зупинки кровотечі, зокрема турнікети, перев'язувальні матеріали – це бинти та пластирі, а ще дезінфекційні засоби. Також слід зберігати препарати, які ви приймаєте на постійній основі. Такий набір вже планує придбати Назар. Він вперше прийшов на подібний тренінг. Розповідає, одного разу потрапив у аварію, проте тоді не знав, як допомогти постраждалим. Я і сам був постраждалий. Я просто не знав, що робити, ми просто чекали медичну допомогу. І, на жаль, тоді і люди, які були поряд, хоча це люди були дорослі, набагато старші, ніж я, люди просто не знали, що робити. Вони просто казали один одному, не чіпай його. Хлопець наголошує, нині кожен має ходити на такі лекції, адже отримані знання можуть врятувати життя. Якраз в цей час, в наш час, я вважаю, що у молоді необхідно знати хоча б якісь базові речі про надання першої медичної допомоги. Тому що, на превеликий жаль, але загроза є кожен день. Та фахівці наголошують, у будь-якій ситуації спочатку убезпечте себе, а вже потім надавайте допомогу іншим. Каріна Зейналова, Ілля Кононов, Данило Варава, Open News, телеканал «Відкритий».